Добрий день. Днями побачив в інтернеті картинку, на якій хрестиками закреслені ті нафтобази російські, які були атаковані останніми тижнями. Дехто сказав, що це сучасна гра в хрестики-нулики. А я згадав фразу «Мені нравиться, як воно горить». Ну, якщо серйозно, то останнім часом було атаковано понад 10 російських нафтобаз. Чи можемо ми говорити, що в нас не просто з'явилися, а ми масово виробляємо та застосовуємо далекобійні дрони, які здатні летіти глибоко в тил ворога? Так і є. За останній рік ми дуже сильно наростили наші виробничі спроможності, в тому числі по дальнім літакам, по ударним. Ще рік тому в Україні не було таких взагалі рішень. Зараз є їх, як ми бачимо, вже багато, які летять на різну відстань, які використовують різну бойову масу, різний формат застосування. Якраз ось такий великий перелік вибору ефективних рішень дозволяє нам бути ефективними. Очевидно, що сьогодні Україна вже є точно світовим лідером ППЛА в форматі і своєї експертизи, і форматі, знов-таки, і виробничих спроможностей, і навіть вартості. Тому що, як ми знаємо, українські дрони не тільки ефективні, вони ще й дешеві, якщо їх порівнювати з іноземними аналогами. Все ж, якщо порівнювати далекобійні дрони, то чи покращилась їхня якість? Очевидно, так. Технології, вони не стоять на місці, технології розвиваються. В Україні є ось ця дуже велика можливість вчитися і удосконалювати свої продукти дуже швидко. Тобто так званий цей фідбек-луп, він в Україні є дуже швидкий, тому що наші всі інновації, вони народжуються або на фронті, або у прямому взаємозв'язку з фронтом і з користувачами. І по факту, як відбувається, що всі команди, які займаються розробкою R&D і продуктів, вони безпосередньо виїжджають на місії прямо з силами безпеки і оборони, вони тестують свої продукти, вони там на місці бачать, що працює, що не працює, як його удосконалити. Тому наші інновації, вони є такими і швидкими, і ефективними. Чи варто Росії чекати на нові сюрпризи? Очевидно, так. Ми розуміємо, що коли ми воюємо з Росією, то наш шлях технологій, на шлях асиметричних відповідей. І асиметричні – це часто ще й креативні підходи до використання тих чи інших рішень. Да? Тому є один недолік, що асиметричні рішення, вони працюють протягом 3-6 місяців, тобто їх потрібно постійно міняти. Але з іншого боку, наша мотивація українців, наша якраз креативність, вона є дуже великою, тому точно наших креативних рішень буде все більше. Виробництво дронів в Україні взагалі набирає обертів, якщо, наприклад, порівняти минулий рік? Так, Україна наростила свої спроможності вже в 100 разів і більше. Ми бачимо, коли минулого року деякі виробники виробляли 100 дронів, зараз це десятки тисяч дронів. Ми бачимо те, що вже народжується виробництво компонентної бази для дронів в Україні. Тобто сьогодні держава вже контрактує не все, що є, умовно кажучи, а вже є конкуренція по ефективності, по вартості, по виробничим спроможностям. Тобто ринок дронів в Україні, він є активний і він активно дуже розвивається. І з іншого боку, ми бачимо, що сьогодні вже є вироблено і виробляється навіть така кількість БПЛА, яку неможливо законтрактувати за рахунок бюджету державного. Тому знов-таки ми віримо і в фонди, і в інші там військові частини, в інші варіанти контрактів, тому що насправді ефективність дронів, вона вже є очевидною. Раніше деталей для виробництва дронів в українських вітчизняних не було. Що тоді заважало це зробити? Тут є декілька напрямків. Перше, це очевидно потреба. Не було на це потреби, не було на це спроможності, не було розуміння потреби, не було контрактів. Десь не було віри в те, що дрони – це є повноцінним геймчейнджером, можна сказати, да, у війні. Не було і розуміння технологічності війни і можливостей, да, і спроможностей. Тому не було на це попиту. Ну, дуже просто, це ринкова історія. Тому, коли на це з'явився попит, коли виробники розуміють, як це робити, розуміють, що є великий попит на це, так і народжується виробництво компонентної бази в Україні. А чи зростає кількість виробників дронів?
Очевидно, якщо говорити в цифрах, коли почалося повномасштабне вторгнення в Україні, було кодифіковано 7 виробів, сьогодні їх кодифіковано вже більше 70. Ще велика кількість продуктів знаходиться на стадії підготовки документів, тестування і на шляху до кодифікації, можна сказати. Загалом в Україні сьогодні є більше 200 виробників дронів і більше 400 видів різних дронів. Днями міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що в Україні починається масове виробництво наземних роботизованих систем. І що фахівці Brave One вже випробували на полігоні понад 50 таких комплексів. Розкажіть, будь ласка, що за роботи і на що вони здатні? Насправді, наземні роботизовані комплекси – це був один з наших перших, скажімо так, пріоритетів фокусу Brave One. Ми запустилися наприкінці квітня минулого року. Ми взяли декілька напрямків, які ми розуміли, що вони є дуже важливими для України. Тоді у нас було до 10 різних систем роботизованих. Сьогодні на платформі є їх більше 140 різних. І ми якраз на полігоні випробовували такі наземні різні системи. Як ви правильно сказали, їх було більше 50. До цього полігон перший був в серпні, там було до 20 систем. За півроку ми отримали більше 50. І ми бачили на власні очі, на тестування, що ці роботи, всі з них їздять, виконують місії, що вони є ефективними, що вони є насправді вже готовими продуктами, да, які можна контрактувати. З цих роботів вже сьогодні є 14 кодифікованих, вже є перші контракти, після цього полігону будуть ще додаткові контракти з виробниками роботів. Наша задача, знов-таки, їх розвивати і нарощувати спроможності. Роботи є не такими простими до виконання, як БПЛА, там є певні там більш складні технології. Це роботи, які для евакуації медиваки так звані, або це логістичні роботи, буквально теж говорили, що не всі логістичні, вони підходять для евакуації. Да? Це бойові, це мінування, розмінування, роботи камікадзе, тобто знов-таки по різним напрямкам. Вони вже тестуються на фронті, очевидно, вже багато застосовується, але тепер це має бути централізовано разом, очевидно, з Генеральним штабом Збройних сил України, коли ці роботи будуть передані в спеціально створені батальйони, да, або відділення, які будуть їх тестувати. Буде зворотній зв'язок, буде побудована доктрина. Але я переконана, що з наземними роботизованими системами в Україні ми здатні зробити точно такий успіх, як зробили з БПЛА, і так само бути лідером і в наземних роботах у всьому світі. А якщо чесно, ми зараз переважаємо Росію у кількості та якості роботизованих систем? Якщо говорити по роботам, саме так, тому що ми не бачимо великого застосування роботів Росії, але ми бачимо великі спроможності Росії швидко копіювати все, що ми робимо. Така історія була так само з БПЛА, ми були першими і почали їх використовувати. Вони дуже швидко це скопіювали, знов-таки враховуючи їх ресурс і фінансовий, і виробничий, і там в вертикаль. Тому очевидно, що з роботами це теж буде через дуже якраз короткий термін асиметричних відповідей певне копіювання, але повертаючись, да, знов-таки ми маємо бути першими, маємо вигадувати і створювати все нові інноваційні рішення, які нам будуть дозволяти мати ту перевагу на полі бою. Brave One, розкажіть детальніше, що це за кластер, як він працює і чого вдалося досягти за майже рік роботи? По-перше, нам вдалося об'єднати 6 державних інститутів і інституції міністерств є дуже важливим. І це спільна платформа по розвитку дефенс-теху. Ми постійно спілкуємося зі всіма нашими фаундерами. Це, нагадаю, це Міністерство оборони України, Міністерство цифрової трансформації, Міністерство стратегічних галузей промисловості, Міністерство економіки, Генеральний штаб Збройних сил України і РНБО. Тобто 6 таких дуже важливих, скажімо так, інституції, які приймають рішення щодо розвитку оборонних технологій. От. І за цей час, якщо знов-таки в цифрах, у нас на платформі зареєстровано більше 1400 розробок. Кожен місяць до нас додаються все нові і нові розробки. Зараз є задача президента України щодо розвитку ОПК в регіонах. Так само в регіонах ми відкриваємо представництво Brave One, в яких будуть так само розвиватися ще більш ближче, скажімо так, до виробників, в тому числі Defense Tech. Було профінансовано більше
170 розробок на суму більше 3 мільйонів доларів. Ми очікуємо попередньо в квітні, що буде відкрита оновлена грантова програма. Це будуть 500 тисяч гривень, 1,2-4, навіть 8 тисяч гривень на гранти, тому що коли ми запускали Брейван минулого року, було незрозуміло, що таке український дефенс-тех, які є виробники, чим вони займаються, на якому етапі вони знаходяться. Зараз, розуміючи команди, ми розуміємо, що їм потрібні гроші на R&D для того, щоб такі інновації, розробки насправді у нас створювалися і щоб вони з'являлися на полі бою. Завдяки нашій платформі за цей час створилося 32 нових спільних проєкти. Це команди, які познайомилися і зробили щось спільне. І велика робота з міжнародними технологіями, які знов-таки ми, як Брейван, ми зацікавлені, щоб ці технології або компоненти були інтегровані в наших українських виробників, і ми поліпшували свої рішення. А які етапи повинен пройти виробник, аби отримати зелене світло від Брейван? У нас є платформа Brayvan.gov.ua, вона дуже проста, там потрібно зареєструватися, заповнити певні поля і далі додати свою розробку. І ця розробка проходить оборонну експертизу. Є три варіанти оцінки – висока, середня, низька. Якщо висока, це означає, що ця розробка готова до кодифікації, вона йде на фаст-трек до Міноборони. Якщо вона має середню оцінку, то це потрібно доопрацювати, або доопрацювати певні технічні, або документи, або зробити додаткові тестування. Ми тут допомагаємо всіляко, знов-таки, розробникам. Якщо низька, то це означає, що ця розробка сьогодні або не є в пріоритеті, або вона гірша за ті аналоги, які вже є, і якими вже користуються наші збройні сили. Тобто, якщо виробник навіть щось не доопрацював, то ви допомагаєте? Очевидно, так. І ми, як Брейван, ми відкриті до будь-якої стадії готовності розробки, ми відкриті до будь-якої форми власності заявника. Да? Тобто наша задача, знов-таки, ми як єдина платформа всіх українських оборонних технологій в одному місці, ми зацікавлені, ми відкриті для того, щоб до нас потрапляли команди з їх продуктами, а ми їм допомагали все ж таки працювати на лінії фронту. Наприкінці минулого року міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що в Україні буде створено армію РЕП. На якій стадії цей проєкт? Я би говорила про те, що ми РЕБом так само почали займатися з червня минулого року. Зараз РЕБ активно розвивається. Нещодавно ми ще говорили, що це було осінню, що збирати гроші на РЕБ – це дуже важко, да, тому що важко людям пояснити, навіщо потрібен РЕБ і наскільки він є, знов-таки, ефективний і життєнеобхідний для фронту. Сьогодні ми бачимо, що сьогодні кожен перший збір – це про РЕБ, да? Тому на це є велика потреба. Так само, як ми вже говорили, ворог наростив виробництво своїх дронів, і очевидно, що нам потрібен так званий РЕБ ближньої дії або окопний РЕБ, да? Для того, щоб захищати наших солдатів і нашу техніку. Ми працюємо з більше ніж 50 різними виробниками, вже є більше 80 різних рішень, саме в РЕБі, і постійно ведеться робота. Вже сьогодні є кодифікованих 9 виробів, і далі продовжується робота. Як щодо застосування в дронах штучного інтелекту? Чи є в нас подібні розробки? Звичайно, є штучний інтелект, є частиною життя суспільства у всьому світі. І, очевидно, штучний інтелект застосовується так само і в оборонній сфері. Потрібно сказати, що застосування штучного інтелекту в оборонній сфері наповне. По-перше, це наше близьке майбутнє. І це остаточна більша ефективність застосування зброї. Знов-таки, якщо говорити глобально про оборонні технології, всі ми знаємо і про безпілотні сили, да? І ми знаємо про те, що наша задача як держави в цій війні – забрати людей з лінії фронту, забрати людей з точки зіткнення і зробити так, щоб воювали роботи, а не люди. В тому, очевидно, дуже допоможе штучний інтелект. У нас на платформі є більше 100 різних напрацювань з використанням штучного інтелекту. Там є багато рівнів, можна сказати, да, розвитку штучного інтелекту. Але він дозволяє нам, по-перше, розпізнавати цілі, їх захоплювати, вести ці цілі. І те, що ми знаємо, не завжди може зробити людське око на пульті керування, то якраз використання штучного інтелекту в таких дронах, в тому числі, допоможе бути більш чіткими і більш ефективними у використанні дронів. Як ви гадаєте, машини, що здатні самостійно мислити, чи можуть вони змінити ситуацію на фронті?
Очевидно, можуть, але мені здається, що то, до чого йде цивілізований світ, що це машина, яка здатна розпізнавати, яка ідентифікувати, тримати ціль, але остаточне рішення з приводу ураження приймає людина. Очевидно, в нашому баченні, що це має бути захищене місце, бажано чим далі від лінії зіткнення, тим краще. Тобто усі обов'язки, усі права роботу поки що не потрібно надавати, аби це не зіграло з людиною злий жарт. 100%, тому що ми ніколи не можемо знати, хто на тій стороні. Тому все одно людина, якщо ми кажемо про ураження, то все одно людина має приймати остаточне рішення. Дякую вам за інтерв'ю, побільше нам розробок і перемог. І вам дякую.